Коли програвши, перемагаєш. Минулого року борець греко-римського стилю Жан Беленюк привіз з чемпіонату світу бронзу. Однак на тому не зупинився, зібрався, тренувався і вже за рік повернувся до України з золотом. Спілкувалася з чемпіоном світу наша Євгенія Золотоверха. Коли я побачив, що він, у нього ноги далеко, виходить, і якщо він потягне руку мені на плечо, тут думаю, того не треба, я роблю кочергу, тому мені вдалося тільки підвернутися, і в час брофі. Це киянин Жан Беленюк розповідає про вдало реалізований прийом кочерга. Саме він приніс йому довгоочікувану перемогу в фіналі чемпіонату світу над узбеком Рустамом Аксакаловим. Жан довів, зі столиці ігорного бізнесу Лас-Вегаса можна повернутися переможцем. Волнуюсь за те, що вже було, щоб вдруг би ніяк не так сложилась схватка, і я не став би чемпіоном. Ну, а потім успокаюся, все, медаль вже є, тому переживати нічого. Беленюк стверджує, після чемпіонату потрапив у такий вир привітань, що навіть трохи втомився, адже це відвертає увагу від тренувального процесу. Звісно, трохи відвлекає, але я розумію, що це часове явище. Я, може бути, з часом буду скучати за цими минутами слави. Тому насолоджуюсь зараз. Не тільки завдяки медалі ця поїздка до США стала для Жана незабутньою. Саме в Америці він досяг того, про що мріяв в дитинстві – перестав виділятися з натовпу. В Україні я чувствую на собі, от гуляю просто избыток внимания. Люди там оборачиваются, смотрят любопытными взглядами. И там как бы там настолько разнообразная публика, настолько пестрая, там есть такие клиенты, что действительно глаз не отведешь. Поэтому я себя почувствовал как бы обычным человеком. Нині, коли на нього не звертають уваги, Жану вже цього не вистачає, а в дитинстві було навпаки. Мама у Жана українка, а ось тато з Руанди. Жан ніколи його не бачив, бо він загинув під час військового перевороту в своїй країні. У дитинстві темношкірому хлопчику в Києві було непереливки, адже, як відомо, діти, а іноді й дорослі, бувають жорстокими. Було дуже багато складних моментів. И разнообразного характера, начиная от того, что я тренировался с парнем, который был откровенным расистом, у него были свастики на теле, и мне приходилось с ним вместе тренироваться, потому что другого зала не было, он ходил в наш зал, и ему ничего не могли сказать. Однак, можливо, саме те, що змалечку Жан навчився захищати себе, став сильним, це й дозволило йому досягти таких висот. На звичні розсічення брови він вже не звертає уваги. Абсолютно спокійно, що тут такого? Нічого страшного, я ж не дівчинка, переживати в цьому поводу. Та й греко-римська боротьба – вид спорту, який не терпить слабкості. До тренувань Жан ставиться з усією відповідальністю. Жан, вас можете сказати? Так. Да. Раніше не слухався. Потім зрозумів, що я не вихотів. Зараз його послухаю. Ну, і ми його слухаємо. Якщо він хоче, до свидання, ми його відпускаємо. На побачення Жана відпускають до коханої дівчини. Про неї відомо, що звати її Олена, і вони разом вже давно. А більше ні пари з вуст. Особисте. Тільки цей момент не треба показувати. Я не говорю о своїх відносинах. Ні, табу. Стриманий, серйозний, він не тільки люблячий син, а ще й зразковий спортсмен. Не п'є, не курить. У вільний час віддає перевагу або кіно подивитися, або книжку почитати. Любить гуляти зі своєю собакою, китайською хохлатою на ім'я Каспер. І боремося, і граємося, і бігаємо, все робимо разом, по можливості. Дуже хороший, послушний пес. Тому нічого плохого сказати не можу. Покупайте всі китайські хохлати, не пожалієте. Про себе стверджує, незважаючи на всі плюси, далеко не ангел. У мене є косяки, я не буду вам розказувати о них, але в будь-якому випадку я не безгрішен. Далеко причому. Ну, так, тому що я живий людина, у мене є свої слабкості. Ну, просто от, що стосується азартних ігор і алкоголя, і курення, то тут у мене, слава Богу, виходить, як би, тримати себе в руках. Є у Беленюка один недолік. Він, хоча й займався у дитинстві народними танцями, на відміну від видатного українського боксера Олександра Усика, гопак не вміє танцювати. Обіцяє виправитись.
Если потренироваться, я тоже смогу танцевать гопак, поверьте. Если я выиграю Олимпийские игры, буду танцевать гопак на ковре. Євгенія Золотоверха, Юрій Росохай, телеканал Київ.